Я не знаю, чому, але день той нам був, як причастя. Ми вступали в траву, як вступають, довірившись в рай. Беладонна в очах зупинялись, припавши до чари щастя, і здавалося, серце навік поховало печаль. Ми глубили весь, заворожені ласкою, безмір. Ми були десь не тут, поза світом, принаймні оцим. Хтось, пригадуєш, тихо бажав нам побожно щастя, а хтось інший мовкав, не докликавшись, начебто зріз, з рукав'я трави обсипало веселками, ладан у кадильницях пах, виростаючи просто з бандур, надлітаючий дощ дріботів, світозарів і ладен цілувати був сонцем окреслений пруг. Я не знаю, чому.